чергову зустріч. Кожного року, вже декілька років поспіль, я зустрічаюся ось у такому онлайн-режимі з дошкільниками, з працівниками дошкільної освіти. Чесно кажучи, я більше полюбляю зустрічатися з вами наживо, тому що я відчуваю себе не дуже комфортно у ролі, знаєте, це, виходить, я як за склом сиджу, мене все, всі бачать, мене все чують, але я нікого не бачу, то і ваших очей не бачу, не бачу вашого відгуку, не бачу вашого сприйняття чи осуду, тому мені досить складно працювати в таких умовах, і я прошу наперед вибачення, якщо десь буду помилятися. Сьогодні ми з вами будемо говорити про розвивальну гру. Річ у тім, що всі ви знаєте, що гра – це провідна, провідний вид діяльності дитини дошкільного віку, що дитина навчається у грі набагато успішніше. Тому і тема нашої зустрічі – методичне забезпечення ігрової діяльності дітей дошкільного віку засобами розвивальних ігор від видавних Сваранок. Можливо, хто не знає, 1 листопада у нашому місті на базі КВНЗ ХАНО, тобто Академії післядипломної освіти, був проведений всеукраїнський семінар, присвячений саме ігровій діяльності дітей дошкільного віку. На цей семінар були запрошені представники вищої ланки дошкільної освіти з усіх обласних міст України. То і наше видавництво приймало діяльну участь у цьому заході, то і ми вирішили продовжити цю тему, щоб хвиля пішла далі. Скажімо так, зараз ми поговоримо саме про ті ігри, які видаються на базі нашого видавництва і які, маю надію, вже полюбилися нашим дошкільним педагогам. Мудрі люди завжди вважали, що людина, яка в дитинстві багато гралася, так само завзято буде працювати. Оскільки гра для дошкільника є провідним видом діяльності, то дитина повністю поринає в гру, забуваючи про все інше, про їжу, про сон, про реальність. Тобто для неї гра і є тою самою реальністю. Саме в грі вона знайомиться з собою та з оточуючим світом, формує свої життєві компетентності, тренує нервову систему та навчається знаходити рішення в складних ситуаціях. Це розуміють працівники видавництва, автори, редактори, науковці та новітні практики. Тому над створенням різноманітних, розвиваючих, захоплюючих ігор у нас працює ціла армія творчих людей. Важко навіть перерахувати, скільки таких ігор було створено за роки існування видавництва «Ранок». Дещо з цього до року пропонується сьогодні вашій увазі. Хочу ще вам сказати, що при виготовленні іграшок та ігор працівниками видавництва завжди враховуються всі сучасні вимоги, враховуються всі стандарти. Ці ігри цікаві, безпечні, різноманітні. При розробці іграшок використовуються елементи різних методик раннього розвитку дошкільників, які мають всесвітні визнання. Тобто це Монтессорі, Зайцева, Нікітіни, Хлупана, Домана. А поєднання з розвиваючими іграми – це не тільки пізнавальний, а й цікавий та корисний процес для дітей. У видавниці можна знайти все необхідне, щоб допомогти дитині розвивати логіку, абстрактне та творче мислення, тренувати пам'ять та увагу, вдосконалювати дрібну моторику і отримувати необхідні знання. Зараз перед вами посібничок, який називається «Шахова абетка». Це методичні рекомендації до зошита. Тобто ви бачите, що це подвійний посібник. Є посібник і є зошит. Дві таких складових одного видання. З давніх віків дійшли до нас шахи. Вони поєднують у собі елементи науки, спорту і мистецтва. Шахи допомагають сформувати логічне мислення, уміння прораховувати та передбачати наслідки в будь-якій сфері нашого життя. У посібнику цьому ви знайдете календарний план, орієнтовні конспекти занять, шахові головоломки і загадки, ігри та конкурси, казки та легенди, сценарії казок. До речі, один із авторів цього видання – кандидат майстри спорту з шахів Олег Винниченко. До змісту шахової абетки належать різноманітні шахові задачі, завдання, шахові ігри. І ці завдання створені з гумором, з різними цікавинками. Вони не залежать байдушим жодного маленького шахіста. Посібник та зошит мають схвалення Міністерства освіти
науки України. Крім того, рецензії до нього написали також доволі відомі автори і спеціалісти. Всі діти, які опанують початковий шаховий курс, зможуть отримати відповідне свідоцтво. Для цього також треба звернутися до видавництва «Ранок». У нас є це свідоцтво, його можна вам надіслати, і кожна дитина його отримає, буде як підкріплення того, що вона опанувала початкові знання із шахів. У сучасності на сьогоднішній день ось так виглядає, подивіться, шахова битка. Всередині вона кольорова, досить яскрава, намальовані малюночки з гумором. Тобто діти сприймають все це досить як цікаву гру, дійсно як цікаву гру. Ну і взагалі ми знаємо, що якщо хочуть батьки, щоб її дитина в майбутньому добре опанувала математику, щоб вона могла робити логічні висновки, щоб вона могла логічно мислити, то завжди звертаються саме до шахів. Я вас запрошую скористатися такою пропозицією від видавництва «Ранок». Наступне – це ось такі коробочки, англійська мова. Таких коробочок у нас, ось ви бачите, 6. Вони усі видані послідовно, за принципом від простого до складнішого. І ми знаємо, що на сьогоднішній день англійську мову повинна знати будь-яка освічена людина. Бо саме англійська зараз, на даному етапі, є еквівалентом міжнародного спілкування. Дітям особливо легко дається вивчення іноземної мови. А отже, якщо дитині пощастить вивчати її у грі, то вона навіть не помітить, що інтенсивно навчається. Ось такі коробочки. У них ви бачите картинки. Картинки ці розділені. Вони бувають предметні, бувають сюжетні. Вони розділені або навпіл, або на три частини. І таким чином дитина складає цю картинку. Це як підказочка їй. Вона складає картинку, візуально дивиться, бачить, що до чого підходить, які деталі співпадають. Таким чином вона може зібрати картинку, підказку до того слова, який вона має прочитати. А ось вже у наступних коробочках, тут ми бачимо, що вже і читаємо не тільки одне слово, а і речення. Ось у кінці вже читаємо реченнями. До речі, у нас ще є і такий тренажерчик на пружинці, який також так і називається «Читаємо речення англійською мовою». Наступний слайд, подивіться, це рухливі ігри, це новиночка. Рухливі ігри з наголовниками належать автору Ользі Миколаївні Бойко. І ви бачите, що вони призначені, кожна з папок, на дві вікових категорії. Тобто папка з зеленим кольором – це ранній та молодший вік, папка із червоним кольором – це середній та старший дошкільний вік. До кожної папки додано практичний супровід у вигляді методичного посібника. Він туди усередину папочку вкладений, з детальним описом рухливих ігор та віршованим супроводом до них – вигук, речитативи, римування. Оці вигук, речитативи і римування зробила для вас я. Бо взагалі Ольга Миколаївна Бойко, вона взяла ігри всі програмові, тобто це класика в найкращому розумінні цього слова. І до цих програмових ігор, тобто опис той, який вам практично вже всім відомий, дещо оновлений трішки, а уже римування зазвичай нове, тому що, наприклад, у східних областях, у південних областях та де-інде і в центральних областях використовувалися ці примовлянки до них російською мовою, то зараз ви можете використовувати вже україномовні такі речитативи. Крім того, до цих папок увійшло, тут написано в мене, що 16 аркушів сухого картону, але я трішки помилилася, бо сюди увійшло по 20 карток, сухого картону, які треба розрізати на 4 частини, тобто це виходить 4 наголовника. 4 наголовника з кожного
аркуша, а всього 20 по 80 наголовників у кожну папку входить. З двох папок 160 наголовників. Тобто із розрахунку 4 герої, 4 маски на кожного героя гри. Ну, зазвичай є такі ігри, до яких 4 це також мало. Наприклад, якщо взяти таку гру, як гробчики та автомобілі, то зазвичай треба групу поділити навпіл. Ну, в цьому випадку можна тільки порадити на вибір, або купити два набори, або просто-напросто скопіювати на кольоровому принтері, наклеїти на картон, знову-таки приклеїти до них смужку і використовувати вже в іграх. До речі, вихователі можуть варіювати. Вони можуть приклеїти смужку, тоді це буде наголовник, а вони можуть ще приклеїти і стрічку, і тоді це буде медальйон. Це вже хто як собі знає, як кому подобається. Наступне – це отакі ось ігри, їх у нас досить багато, це лото. Лото – це гра старовинна та улюблена багатьма поколіннями. Лото дарує позитивні емоції та збагачує знаннями, гра ця колективна. То в цю гру дуже добре грати невеликими підгрупами, як у дитячому садку, так можна грати і з татом, з мамою, з братиками, зі стрічками вдома. Тобто вона формує уміння налагоджувати стосунки всередині ігрового колективу, спонукає до логічного мислення, розвиває уяву, розвиток основних компетенцій дитини. До речі, я з свого дитинства і, можна сказати, до цього часу з задоволенням граю у звичайне лото із діжечками, своїми онуками. Ми залюбки граємо ту гру, і вона дійсно допомагає дітям в логічному мисленні, запам'ятовуванні. Дітки вже о 5 років змогли повністю засвоїти всі цифри у числах до сотні, до 99, як у цій грі. Ну, а у цих лото зазвичай інші поняття. Тут формування математичних понять, тут формування, ознайомлення із навколишнім, тут і колір, тут і форма, тут і знайомство із домашніми та дикими тваринами. Тобто досить велике розмаїття, яке закладено ось у це лото. Ви побачили, що його досить багато у нас, різноманітне. І головне, що його можна використовувати з 2-3 років, тобто дуже з тендітного віку. Дітки з самого маличку можуть гратися в це лото і таким чином краще вивчати навколишнє, краще знайомитися із тим, що оточує дитину. Наступне – це театралізовані казки, це мої казки, вони вже видані у нас досить давно, і сюди увійшло 15 казок, які я створила за мотивами народних казок світу, але вони всі у мене віршовані, у ролях, і таким чином зроблені, що діти можуть самі розігрувати такі маленькі вистави. Сюди увійшли казочки від курочки Рябої до царівни Жаби. І, до речі, сценарій, оце, що ви бачите перед собою, театралізовані казки сценарії, це подвійна книга. Тобто це книга друкована і це аудіокнига, тому що ви бачите там CD. На диску я сама у своїй авторській інтерпретації надиктувала ці казки. Я взагалі, коли надиктовую, це досить часто буває, то обов'язково користуюся такою акторською манерою. Тобто якщо це в мене зайчик чи мишка, то говорять тоненькими голосами, якщо вовчик чи ведмедик, то зазвичай товстими голосами. Діти це дуже полюбляють, вони дуже гарно сприймають і краще запам'ятовують. У кінці цієї книжки є тлумачний словничок, тому що я у своїх творах дуже часто користуюся українськими автентичними словами і виразами, які зараз дещо забулися в нашому мовному середовищі. Я зазвичай не маю надію, що діти будуть обов'язково ці слова використовувати у своєму повсякденні, але хоча б у пасивному розумінні вони повинні все-таки їх знати. І на диску, крім надиктованих сценаріїв, ви знайдете ще роздруківку
по ролях. Тобто не треба буде роздруковувати, не треба буде переписувати ці ролі діткам, а роздруковуєте на принтері, розрізаєте, роздаєте батькам і вчать. А для того, щоб поставити виставу, щоб її прикрасити, щоб вона була дійсно така яскрава, яка запам'ятовується добре, то ось іще є і маски, театралізовані казки, маски. Ну, це зазвичай не ті маски, що на обличчя надягаються, а це такі ж точно наголовники, як тільки що про які тільки що розповідала у рухливих іграх. Тут 16 аркушів цупкого картону, на яких намальовано по 4 герої, тобто 64 казкових герої, яких також треба розрізати, і також можна використати у вигляді наголовників або у вигляді медальйонів. Хоч так, хоч так. І там усередині ще вкладено листочок, який допомагає зорієнтуватися, який наголовник відповідає якому героєві. Наступне це знову таки театралізована діяльність. Взагалі треба сказати, що театралізована діяльність вона дуже і дуже важлива в дитячому житті, бо її важко перецінити вплив театралізованої діяльності на життя дитини. Дитина завжди грає, завжди імпровізує. Дитина – це найгеніальніший актор. Недарма ж знані митці говорять, що переграти дитину неможливо. Вона дуже органічна і щира. Тому діти дуже полюбляють постанови у виконанні не тільки акторів, але й у своєму особистому виконанні. Але наступна у нас зараз сторіночка – це театралізована також діяльність, театр ляльок Відольги Тимофєєвої із Ужгорода. У цю папку, вона досить товста, увійшло 28 аркушів товстого паперу, де із центральної частини аркуша малюнок ляльки на рукавичку, тобто зображення, ось перед вами вони є, а з зворотнього боку викрійка, і кожен вихователь, чи музичний керівник, чи може батьки, можуть виглядати цю ляльку по-своєму, тому що у кожного своя тканина, своє бачення, по-різному викрійка ляже, і у результаті жодної ляльки не буде схожої одна на другу. Крім того, автор ще туди вклала 18 зображень голівок для театру на ложці. Ці зображення, зазвичай їх треба, ці голівки, виконати із пап'є-маше, а наклеїти на них оці голівки, ці обличчя, які подані у цій папочці. Крім того, ще я хочу сказати, що сюди вкладено ще і посібничок усередину, він розбитий навпіл. І в першій половині ви знайдете теоретичний матеріал щодо облаштування театру ляльок, щодо алгоритму підготовки лялькової вистави, а також поради дорослим щодо організації театру. Керівники дошкільних закладів знайдуть орієнтовну документацію з організації театралізованої діяльності в дошкільному закладі. У другій частині посібника надруковані сценарії, створені автором також за мотивами народних казок та авторських видань. Не залишилися поза увагою автори і музичні керівники. Окрім тексту вистав, вони знайдуть посібнику ще й нотний матеріал до дуже цікавої вистави «Троє поросят», це англійська казка, всі її знають, і залюбки з нею скористуються, маю надію. Ну і наступна – це знову таки мій посібник театру дитячому колективі. Це новинка, він зовсім недавно вийшов. І якщо в перших моїх театралізованих казках я свої віршовані п'єси створила за мотивами народних казок, то ці п'єси також віршовані, але всі вони авторські. Це моя тільки фантазія і нічого більше, нічого запозиченого. Всі казки інтерактивні, тобто герої казок обов'язково спілкуються із глядачами, згадують їм загадки, задають питання, більше заохочують тихо до спілкування в різному виді. Тобто інколи лялька може піти прямо до дітей, одна лялечка тікає, наприклад, зайчика, лисичка її доганяє, і дітки ховають того зайчика. Тобто таким чином вони відчувають себе також акторами і учасниками дійства.
Крім того, що сюди увійшли сценарії театралізованих казок, до речі, всі сценарії в мене мають якусь обов'язкову задачу. Це казки на морально-етичні теми, це на збереження здоров'я, на охайність, на екологію та збереження природи. Герої переважно лісові та домашні тварини, але з нашими людськими рисами та стосунками. Ще крім оцих 11 казок, сюди увійшло моїх 4 казки, зимові казки. Ось скоро буде Новий рік. І якщо хто придбає оцю казку, то зазирніть оцю книжку, то зазирніть у кінець. Там ви знайдете 4 казки, які можна використати у новорічному сценарії під ялинку, а може просто у якесь зимове свято. Крім того, у самому кінці ви знайдете сценарій, оце вже не просто казка, а сценарій з національно-патріотичного виховання. Називається цей сценарій «З днем народження України». Він був вперше надрукований у журналі «Дошкільне виховання» у 8 номері за 2016 рік. За їх дозволом ми передрукували цей сценарій у цій книжці, він тепер доступний кожному. Створений він заблочною системою, тобто там 8 блоків входить з різноманітними темами. Ці блоки можна варіювати, можна міняти, можна забирати і ставити свої. І таким чином його можна використовувати до різних свят, наприклад, до Дня козацтва, яке ми святкували зовсім недавно, 14 жовтня. Наголовники до цього видання ми не планували, тому що практично усі герої із моїх оцих сценаріїв, вони відповідають цьому ляльковому театрі, який я перед цим показала, тобто ось театр ляльок Олі Тимофєєвої, і всі оці ляльки, вони повністю підходять до моїх героїв. Ну, а наступне це знову таки наголовники, але такі вони вже рольові. Це можна, ці наголовники дуже цікаво використовувати, наприклад, до осіннього свята врожаю. Ви бачите, це наголовники фрукти, наголовники овочі. Вони вироблені з вирубкою, вони цікаві, яскраві, виглядять об'ємно. І до них вже додано смужку різного, там є прорізи різної довжини. Таким чином, виходить, що можна підігнати їх під різні розміри дитячих голівок. Наступні – це наголовники різних тварин. Тут ви бачите домашні тварини, дикі тварини, а також екзотичні тварини африканські. Це тварини, які живуть у савані, у джунглях, у тропіках. З такою прикрасою можна розіграти будь-яку виставу або створити цікаву драматизацію. Наступне – це читання. Читання взагалі – це зазвичай дуже важкий для дитини процес. І якщо дитина навчилася читати дякуючи ось таким різноманітним, не тільки таким, а взагалі різноманітним іграм, то це дуже добре, тому що дитина навчилася читати, не витративши на це жодних зусиль. Ось перед вами 3 коробочки, вони невеличкого розміру, точно так, як і з англійською мовою, такий же принцип. Тут ви бачите читання по буквах, читання по складах і читання реченнями. У першій коробочці в кожній коробці по 48 карток. І усі вони розділені на 3 частини. Знову-таки, це візуальна така підказка, коли дитина за допомогою картки бачить. Крім того, тут може зробити і звуковий аналіз, може знайти звук, який знаходиться на початку, всередині та в кінці, і в той же час підкріпити візуально, як цей звук пишеться на письмі, тобто як він перетворюється на букву. Друге – це читання по складах. Ми всі знаємо, що українська мова – це складова мова, тому читання по складах, воно дійсно допомагає перейти у майбутньому до такого суцільного читання. І у останній коробочці це, звичайно, вже зазвичай це вже більш складне читання, читаємо реченнями, тобто кожна частинка, 1/3 частинка картки – це одне слово, і таким чином речення із 3 слів.
Наступний слайд – це пальчикові ігри для всіх вікових груп від Ірини Волкової. Книжка, тут собі книжкою бачите, пальчикові ігри та пальчикові вправи. У цих книжках ви знайдете цікаві, яскраві, до речі, кольорові візеруночки, малюночки та дотепні віршики супроводжувальні. Вони допоможуть організувати діяльність дітей під час різних відпочинок дітей під час різних видів діяльності. Також вони сприятимуть розвитку уваги, навичок письма та читання. Добрі віршики, забавлянки роблять цю книжку цікавою для дітей. Тим паче, що з найпростішими пальчиковими іграми малята знайомляться з самого народження. Взагалі хочу сказати, що саме оці видання, вони унікальні, бо вони не мають конкретної вікової адресності. В пальчикові ігри граються вже зовсім-зовсім малесенькі. Ви знаєте, як вони на руках, сорока, ворона, варить кашку, так, роздає діткам своїм, це вже пальчикова гра. Різноманітні пальчикові ігри використовуються і в школі, для того, щоб у дітей добре розвивалася дрібна моторика і краще створювалися нейронні шляхи у мозку. Також вони показані людям похилого віку для того, щоб зберегти психічне здоров'я в першу чергу, тому що мозок треба тренувати, і пальчикові ігри цьому сприяють. І навіть це допомагає людям, які перенесли інсульт, які відновлюються, також пальчикові ігри вправи також можна використовувати. Тобто ви бачите, що немає жодних обмежень ні у віці, ні у використанні. Наступний слайд – це дидактичні ігри на цупкому картоні. Ну, ось дивимося, перша гра, учимося варити борщ. І що ж це за українка, яка не вміє варити борщ? І що ж це за українець, який не любить смакувати борщі? Український борщ відомий в усьому світі. І ось такий віршик у мене є цікавий саме про борщ. Люба матуся варила обід. Все готувала з любов'ю, як слід. Картоплю, капусту кришила у горщик. Червоний буряк, смакота, а не борщик. Посуд чистенько у воді полощу. Лий українського, мамо, борщу. Страва чудова, я знаю сама. Кращої точно у світі нема. Ну, ви бачите, що оця дидактична гра «Учимося варити борщ», там каструля, а вона із прорізами, дуже цупкий картон твердий, до нього додаються овочі, і у ці прорізи діти вставляють у певній послідовності. Наступна дидактична гра – це розділи овочі та фрукти. Перед вами дві таці на цупкому картоні, обидві таці прикрашені дуже красиво у петриківському розписі. І до них додаються окремо овочі та фрукти, які діти повинні розділити по тацях. І остання дидактична гра – це назбирай лісових ягід та грибів. Ну, зазвичай це кошики, два кошики. В один кошик ми збираємо грибочки, в інший кошик ми збираємо ягідки. Це вже, можна сказати, друга гра розділи овочі та фрукти – це назбирай лісових ягід та грибів. Це вже серіація. Діти вже навчаються розділяти і компонувати за якимись ознаками. Це дуже чудово сприймається дітьми і дуже чудово розвиває їхні уявлення про зовнішнє природне середовище. Наступна – це посібничок у світі музичних ігор від Ірини Синяк. Це талановитий музичний керівник із Запоріжжя. І вона надрукувала у нас ось таку книжечку «Музично-дидактичні ігри сюди увійшли для усіх». Абсолютно для всіх вікових категорій дітей, тому можна використовувати її, починаючи з самого маленького віку дітей. І, до речі, вона, книжка ця ще забезпечена CD. На цьому диску ви знайдете досить велику добірку музичних творів, якими можна супроводжувати ці музично-дидактичні ігри. Крім того,
Крім того, ця книжка ще стане у нагоді вихователям малесеньких дитячих садочків, де немає музичних керівників. Отже, зверніть на це увагу у тих дитячих садках, де відсутній музичний керівник, що ви зможете проводити музичні заняття якісно, дякуючи ось такому посібничку. Наступне – це додрук, практичний комплекс практичних матеріалів «Вивчаємо математику». У нас є посібнички, точно з такою назвою, вони починаються із молодшого дошкільного віку, молодший, середній, старший, так як і розташовано. Вони точно так же виглядають візуально, тільки удвічі менші, звичайно, самі посібники. І до посібників ще додається диск, на якому є роздавальні матеріали. А ось у цих папочках це не роздавальні матеріали і не демонстраційні матеріали. Це дидактичні математичні ігри. Тобто у кожному посібнику більше десятка дидактичних ігор. Можна запастися файликами або окремими конвертиками, розрізати ці дидактичні ігри, вони там показані, як їх розрізати. Там є картки, які треба розрізати навпіл, є картки, які не треба розрізати зовсім, є картки, які треба розрізати на більш дрібні частинки. Скласти кожну окремо в окремий файлик і вже вкласти в цю папку і зберігати, і у вас відразу буде під рукою досить велика кількість дидактичних ігор, з якими ви можете працювати у невеликих підгрупах дітей. Наступне – це логічне доміно. Знаєте, якось у суспільстві так вкладається така думка, що гра в доміно не має жодного впливу на розумові здібності, що ця гра пасує лише пенсіонерам у затишному міському дворику. Але люди, які так вважають, вони дуже помиляються. Бо ця гра сама по собі, навіть оце звичайне доміно, справжнє доміно, вона несе логічне навантаження. А вже доопрацьована нашими талановитими авторами, в такому вигляді вона дійсно стає цікавою і розумною, і дуже захоплюючою для дітей дошкільного віку. Спеціалісти вважають, що сензитивний період розвитку логічного мислення досить довгий і продовжується аж до виповнення дитині 15 років. Це досить великий, наприклад, великий час. Якщо взяти, наприклад, мовленнєвий розвиток, то ми знаємо, що сензитивний період для мовленнєвого розвитку всього 5 років, то для логічного аж 15. Це цікаве таке спостереження. Але чим раніше розпочинати розвивати продуктивне мислення дитини, тим кращою буде саме ця сфера у розвитку дитини. Тому ми пропонуємо наступну серію доміно на розвиток логічного мислення через ознайомлення з формою, кольором, рослинами та створенням асоціацій. Зверніть увагу, там, де з формою і кольором, його можна використовувати з досить малого віку, тому що це сенсорика, це ранній вік, це те, з чим стикається дитина з самого маличку. Наступна папочка – це «Вивчаємо вірші за допомогою мнемотехніки». Це досить нова методика, створена вона Світланою Михайлівною Ванжою, тобто не методика зазвичай, а оця папочка. І в папку входять картки, ось ви бачите одну із карток на екрані. І за допомогою отаких карток можна дуже швидко і без всякої напруги вивчити віршик. Ну, для діток ми тут дали віршики на 4-6 строчок, це молодша група, тому зазвичай їх вивчити. Також 3-річній дитині не дуже-дуже і легко вивчити навіть віршики з 4-6 строчок. А дякуючи ось таким зображенням, таким підказочкам, такому візуальному спостереженню дитина, такому комплексу із двох аналізаторів, з використанням двох аналізаторів, тобто слуховим та зоровим, дитина краще засвоює, краще вчить віршик. Ми чекаємо зараз для дітей середньої групи, для дітей старшої групи. Маємо надію, що ось вони також видають. У друку вони вже здані. Наступне – це граємося в казку від Вольської. Хочу сказати, що можна додати, мабуть, до тієї серії театралізації, з якими вас познайомила трішки раніше, мабуть, краще б
у ту серію додати «Граємося в казку», бо це також є тут драматизація, тобто драматизація тих казок, з якими дитина знайомиться. Що цікаво, от автор дуже цікавий такий логічний ланцюжок створила за допомогою оцих казок. Вона уклала їх в особливий алгоритм. Усього вона взяла 5 казок. Це всім відомі українські казки: «Лисичка та журавель», «Солом'яний бичок», «Цап та баран», «Коза Дереза» і «Лисичка-сестричка» та «Вовк пані брат». Усього до кожної казки вона створила по 5 занять. Усього, виходить, до цього посібнику війшло 25 орієнтовних занять, але в кожній усі оці 25 занять, тобто по 5, це вже є якийсь алгоритм. До кожної казки цей алгоритм справедливий. І що ж це за алгоритм? Це такий буде 5 ступенів розвитку дії. Беремо казку, і перша складова цього алгоритму виглядає так: «Здрастуй, казку». Це знайомство з казкою. Це зазвичай просто вихователь читає дітям цю казку. Наступне заняття – це вже маленькі казкарі, і це вже спонукання до переказу. Діти в перший раз послухали, а вдруге, на другому занятті вони вже намагаються переказати своїми словами близько за змістом. Далі – маленькі казкарі. Вибачайте, далі – казковий театр. Це вже інсценування. Це інсценування чи показ казки. До речі, інсценівки до неї у кінці книжки надані. А може кожен вихователь зробити свою інсценівку, дякуючи таким підказкам. Наступне у цьому алгоритмі – це лексична робота, яка у нас озаглавлена «У дружбі з казкою». Тобто це розширення словникового запасу, запам'ятовування нових слів, використання цих слів у своїй мові. І остання рубрика «Казко оживий» – це образотворча діяльність. Тобто діти змальовують цю казку, або героїв малюють, або сюжети малюють. Тобто хто як хоче, так її і сприймає. Дякуючи цьому, заняття перетворюються на веселу казкову розвагу, утримують інтерес дітей, допомагають краще засвоїти матеріал у навчанні, вихованні і формуванні практичних навичок. В процесі занять діти вивчають основи грамоти, формують логічне мислення, розвивають артикуляційний апарат, набувають поведінкових навичок. І ще до книжки додано CD, на ньому ви знайдете практичну добірку та роздавальні матеріали. Ще я хочу підкреслити, що цей посібничок адресований виключно дітям 6-го року життя. Тобто це досить складна така робота і практично вона ще недоступна дітям молодшого віку. Ну і ми про ігрову діяльність практично закінчили, тому я трішечки хочу з вами знову таки поговорити про національно-патріотичне виховання. Це те, про що я говорю майже кожного разу, коли зустрічаюся з вами, але, мабуть, про це говорити треба і не один, і не два, і не три, а, мабуть, сотні разів для того, щоб це дійсно було, увійшло у нашу кров, у наше буття, у наше сприйняття. Перед вами календар знаменних дат України. Він великий, розміру ватманського листа. Усього сюди увійшло 12 аркушів картону. І на 11 аркушах ви знайдете державні свята, наші українські дні загальнонаціонального значення, пам'ятні дати. А от на 12-му плакаті ви знайдете вільну форму, до якої ви можете самі додати свої якісь цікаві матеріали. Тобто фотографії свого рідного краю, фотографії дітей, якісь цікавинки, якісь розробки, можливо. Все це сфотографувати, наклеїти, сфотографувати і надіслати нам на конкурс. Конкурс проводиться щомісячно. Щомісячно переможці оцього конкурсу отримують методичні посібники на суму 100 гривень. То, будь ласка, ми вас запрошуємо, щоб ви купували цей комплект плакатів, використовували його для візуального ознайомлення дітей, щоб воно висіло на видному місці для дітей, і для батьків, і щоб ви приймали участь у нашому конкурсі і отримували подаруночки. Ще я трішечки хочу зупинитися на тих
патріотичних видання з національного патріотичного характеру, які вже побачили світ також рік тому. Це патріотичне виховання в ДНЗ від Кривоніс і Дроботій. Тут ви знайдете роботу з національно-патріотичного виховання як на заняттях, так і повсякденні. Крім того, цей посібничок доповнено скретч-картою і є детальна інструкція, яка допоможе вам зайти на сайт за допомогою цієї скретч-карти. Цей сайт більше ніколи не закриється. І ви можете скористатися тим, що на цьому сайті є. А там ви знайдете не тільки цікаві матеріали, а і навіть різноманітні патріотичні заходи з музичним супроводом. Наступна – це папка. Папка від Олени Гноїнської, називається «Скарби українського мистецтва». Це демонстраційний матеріал. Сюди увійшло 16 аркушів цупкого картону. На лицевій стороні цього аркушу є зображення, а на зворотній – цікава інформація. Крім того, ця папка доповнюється CD. 90% інформації сюди увійшло на CD. Тут ви знайдете і ілюстрації до казок та програмових творів, тут ви знайдете квіти України, квітуча Україна, тут ви знайдете також велику кількість зображень з Петриківки, Опішні, Яворівки, тобто те, що використовується досить часто у житті дошкільного закладу. Наступна папка – це, ну, немає тут обкладинки, я вам показую це вже серединку. Це також йде до національно-патріотичного виховання. Моя папка, яка називається «Народні ремесла та художні промисли». Взагалі, я маю дві папки. Оця «Народні ремесла та художні промисли», друга папка називається «Народознавство, творча майстерня народних митців». В ці дві папки я вклала 44 народних промисли. До речі, серед них 34 – це автентичні українські народні промисли та ремесла і 8 запозичених народних промислів і ремеслів з усього світу, які набули дуже широкого розповсюдження в нашій країні. Ви бачите перед собою картки, це з першої папки. Ось на першій – це ляльки-мотанки, так? Писанки на другій. Взагалі, що стосується, а на третій – це квілінг. І що стосується саме запозичення з Британської, з Великої Британії, квілінг, що стосується писанок, то я хочу сказати, що коли я працювала над цією роботою, то я перегорнула масу літератури, як в інтернеті, так і друкованої, познайомилася з тим, практично в кожній християнській країні, будь-то католічна, будь-то православна, чи яка інде віра, то скрізь використовується яйце. Бо це як символ народження, зародження життя. І я привела приклади різноманітного прикрашення цих яєць. Тобто, ну, зазвичай писанка – це наше, це українське, це наше національне надбання, але я там ще даю, як прикрашають німці свої яйця, як прикрашають свої отакі пасхальні яйця, як прикрашають у Словаччині, в Чехії, Польщі, в Аргентині, в Сполучених Штатах Америки і в інших країнах. Ну, а що стосується нашої країни, то зазвичай це наша гордість. І на Великдень писанку розпишу я гарно. Час не буду з вечора витрачати марно. Будуть візерунки красні та ошатні, що казковим виглядом дивувати здатні. Вони дійсно здатні дивувати, бо це дійсно цікаве дуже дійство. І кожного року ми до нього повертаємося. Ну і от ось друга папка, народознавство, друга папка, ця, вона більш не така прикладна, як перша «Народні ремесла», це саме народознавство. От ви бачите перед вами, це кушнірство і чинварство, перший аркуш, а другий – це валяння іграшок чи взуття, це валяне взуття і валяні іграшки, це запозичене уже промисел. А що стосується кушнірства чинварства, це наш карпатський промисел. Взагалі, сюди увійшло у цю папку на аркушах 16
Промислів, а на диск війшло 23 промисли, тобто 16 плюс 7, не все пішло на картки. Крім того, ви знайдете карток 16, на цих картках, які діляться на 2, на 3 чи 4 частини, ви знайдете зображення біля 40, а от на дисках ви знайдете декілька сотень зображень, декілька сотень зображень. І, до речі, там ще я навела портрети, там є надруковані портрети знаних майстрів, їхні біографії, їхні фотографії, їхні методи, прийоми, їхні твори, їхні методики, а головне, ви знайдете там майстер-класи, величезну купу майстер-класів. Усі майстер-класи, зазвичай вони взяті з інтернету, але я обов'язково даю посилання на, тих майстрів, які виклали оці майстер-класи, і я тільки їх творчо переопрацювала. Тому що переклад зазвичай там був, частіше за все, 99, мабуть, відсотках, переклад з російської мови за допомогою електронного перекладача в комп'ютері, а це дуже незручно, переклад жахливий, тому я переклала гарною літературною мовою, все систематизувала, підкреслила, зробила в єдиному форматі, тобто ви тільки беріть і працюйте. До речі, у цій папусі народознавства тут є декілька прикладних, наприклад, теж в'язання гачком чи на спицях, або виготовлення вітражів. І якщо вихователь дошкільного закладу скаже, що вітражі – це дуже складно, то він помилиться, тому що є величезна кількість вітражів, які можна використовувати і робити, виготовляти навіть в дошкільному закладі, що я залюбки робила, коли працювала в дошкільному закладі ще вихователькою. Ну і трішки я зараз вам про анонс. Це те, що дві роботи ми зараз очікуємо. «Малятам про природу космосу» – це природна, це така робоча назва від Олени Каплуновської. І я їй допомагала у літературно-художньому забезпеченні. Цей посібник буде мати розгорнуті детальні заняття та опис роботи повсякденні з даного питання, починаючи з молодшої групи, закінчуючи старшою. Крім того, там я дала величезну кількість різноманітних віршиків, різноманітних казочок та оповідок. Якщо вихователь скаже, що для малюків це не цікаво, то він також помилиться, тому що космос – це все те, що нас оточує. Ми також діти космосу. Дощик іде, хмарки летять. Це також космос, це також те, що оточує, це природа космосу. І що літає, от ми даємо, наприклад, для малюків, що літає, це і пташки, це і літаки, це і планети, це і ми з вами летимо у космічному просторі, астероїди, і боліди, і це ті ж листочки осінні падають, це дощик падає, це сніжок летить, це все космос. І маю надію, що вже в цьому році побачить цей посібник світ. Ще один анонс – це «Валоологія в дошкільному закладі» робоча назва від Ольги Бойко, моєї колеги, та вона також є промоутером нашого видавництва і їздить у багато областей нашої країни, та від мене. Тобто ми з нею вдвох детально працюємо над цим посібником. Маємо надію, що він буде цікавий, він буде дуже широкий, також буде адресуватися дітям, починаючи з 3 років. Там не буде готових рецептів занять, але буде величезна купа матеріалів, які ви можете вбудовувати, інтегрувати у свої заняття з різних видів діяльності. І наша зустріч добігла кінця. Завжди з великим хвилюванням я чекаю на зустріч зі своїми колегами-освітянами. Ці зустрічі взаємно збагачують нас, адже ми з вами дві ланки одного ланцюжка. Ми завжди разом, освітяни та видавці, які працюють заради освіти наших майбутніх поколінь. І як добре, що всі ми розуміємо, що знання та навички, отримані в грі, найміцніші. Що саме вони залишаються в багажі людини на все життя. Адже ще Вільям Шекспір сказав, у грі дітей є сенс високий. Мабуть, тому й дошкільні працівники і автори, які творять для дітей, в душі назавжди лишаються дітьми. У грі навчання, в грі багатство, у грі міцніє дружне братство. Коли втомився, вже пора, щоб заняття змінила гра. Не набридає гра ніколи в садку, в сім'ї, у класах школи. Гра – це проекція життя. Це тренінг нашого буття. На все добре, шановні колеги.
Я вас запрошую до майбутньої співпраці з нашим видавництвом і у якості користувачів, і у якості авторів. Я дуже часто з вами зустрічаюся і надалі маю надію зустрічатися. І думаю, що наша співпраця буде плідною, цікавою, корисною і буде збагачувати обидві ланки, як освітянську, так і видавничу. На все добре, до побачення, до майбутніх зустрічей. На все добре, до побачення, до майбутніх зустрічей.